Як не можна, абсолютно не можна називати картини для продажу за кордон. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Приклади помилок, які роблять ваш лістинг невидимим. Чому так? Зверніть увагу, майстер назвала: ваза для квітів айстра, яблука, виноград, день подяки, Хеллоуін, яскравий настінний малюнок. І там ще були далі ключові запити. Перш за все, ми пам'ятаємо, те, що ми пишемо на першому місці, найважливіше, і воно вказує, що ми продаємо. Якщо ви продаєте картину маслом або картину акрилом, то ви маєте так і писати. Але якщо ви продаєте вази для квітів або айстри, або яблука, то ви маєте писати це на першому місці. Тобто, якщо ви продаєте картини, то вам потрібно на першому місці бажано на всі 100% писати картину та вид картини. Картина маслом, картина акрилом або інший вид. Як ви пишете картину, назва цього ключового запиту, сам ключовий запит. Слідуюча помилка. Не можна себе хвалити, особливо коли ви робите це в тайтл. І ви вказуєте ось такі прикметники, які нахвалюють вашу ручну роботу, то ви просто-напросто займаєте місце. Ми пам'ятаємо, що перше місце – це для головних ключових запитів у вашому заголовку товару. Ви продаєте яскраву, красиву? Тобто ви хочете сказати, що ви, якщо хочете знайти, наприклад, купити картину, то ви будете на першому місці писати слово «яскрава», «красива», або, можливо, ви хочете придбати якийсь інший вид товару, і ви теж будете писати «яскраво», «красиво». Якщо ви так пишете, згадайте себе як покупця. Як ви шукаєте в пошуку Google товари. Слідуюча помилка. Продавці з України, квітка, картина, крокус, вікно. Ще одна помилка. На першому місці, що ми пишемо з вами, той вид товара, що ми продаємо. Картина акрилом, квітка. Кому поставили, крапку поставили, продавець з України. Продавці з України. Не забудьте обов'язково, якщо ви ставите на перше місце ключовий запит, ви вказуєте, що він головний. І ще одне. Якщо ви маєте Etsy-магазин, ви точно так же, як і я, указали, що ви з України. І коли людина заходить і хоче, наприклад, знайти товари з України, вона має фільтри. І в фільтрах можна доволі легко і просто указати, дивіться, shop location, і указати країну, Ukraine, і потім нажати, показати ці картини, і вони будуть показані. Тобто, якщо ви вказуєте в інтернет-магазині, звідки ви указуєте свою країну, то вже по цьому ваші лістинги будуть фільтруватися. Не тільки в тайтлі, як ви напишете, ви не переймайтесь, що якщо ви не написали фрази «продавці з України», то вас по вибірці з України не знайдуть. Знайдуть люди. І коли ви пропрацьовуєте ключові запити по вашому мистецтву, якщо це картини там маслом, акрилом, якщо ви маєте декілька важливих ключових запитів, то краще їх поставити в тайтл на перше місце, перш за все, і пам'ятати, що Etsy рекомендує писати зараз короткі тайтли. Я в попередніх відео про це казала, про це писала. Прочитайте, будь ласка, уважно, якщо ви хочете більш активно просувати свої лістинги на Etsy та і в інших маркетплейсах, намагайтесь їх писати більш короткими. Я теж на даному етапі, от зараз вам покажу всі свої лістинги, намагаюся робити заголовки, тайтли більш короткими і переписую їх по всіх своїх лістингах. Чому це так? Зверніть увагу, якщо ви рекламуєтесь, то потрібно більш короткий тайтл. Людина може осягнути, да, от то, що написано, а це 3, там, 5, максимум 7 коротких слів. І якщо написано короткий тайтл, його і зручно читати, і зручно, і швидко розуміти. Ось, наприклад, да, як використовувати Pinterest для Etsy. Він доволі короткий. Фактично, це мій ключовий запит по цьому лістингу. Так і у вас має бути. І або коротке речення з поясненням, або декілька ключових запитів, які неймовірно важливі для просування, вони мають бути у вас у ваших заголовках товарів. Тобто писати в тайтл, в заголовки товару абсолютно все, що зображено на картині, а потім десь в кінці сам вид картини, так робити не можна. Ви таким чином занижуєте у пошуку свої картини. Вони стають невидимими для потенційних клієнтів на маркетплейсі. Тобто, якщо людина написала ось цей ключовий запит, той вид картини, який вона шукає, якщо у вас є оцей ключовий запит у вашому заголовку на першому місці, то шансів, що такий
Лістинг, така картка товару підтягнеться до цієї людини у видачі набагато вище. А ще вона стане вищою, якщо ви напишете цей ключовий запит на першому місці в 13 тегах в описі товару та пропрацюєте добре в тексті цей ключовий запит. Тобто зробите лістинг свій релевантний, самий підходящий видачі на цей ключовий запит для цієї людини. Ось такі висновки. Якщо ви цього не розумієте, загляньте до мого Etsy-магазину. Є книги по Etsy SEO і української, і російської. Є набір для новачків там, де і про Etsy SEO, і про опис товару, і як зробити аудит Etsy-магазину самому, щоб подивитися, що потрібно заповнити, які перші 10 продажів, як зробити перші 10 продажів на Etsy. Набір доволі великий, книг там багато. Тобто, якщо вам цікаво, загляньте, почитайте. Друзі, якщо у вас є запитання, напишіть під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам успіху у продажі ваших товарів за кордон. Слава Україні!